прорвало на шах на Всесвітній універсіаді. Після тривалого медального затища у вівторок в Неаполі збірна України виборола відразу три нагороди. В тому перше на цих змаганнях – золото. Про головних героїв універсіади в нашому сюжеті. Щойно вийшла на неаполітанську арену королева спорту, українські здобутки на Всесвітній універсіаді відразу значно покращилися. Перше золото в скарбничку збірної України поклала легкоатлетка Марина Бех-Романчук. У стрибках у довжину Марина з кожною спробою літала все далі. І у підсумку перемогу їй принесли гросмейстерські 6 метрів 84 сантиметри. Скажу, що задоволена. Це той результат, який хотілося показати. Звичайно, розуміла, що готова на краще, можна стрибати було далі. Але в зв'язку з такими певними маленькими нюансами певно цієї організації, тому що дійсно все було дуже довго і, скажімо так, воно трішки вибивало з колії. Хоча, скажімо так, я справилася. Думаю, як для себе, я справилася з сьогоднішніми цими труднощами. У метанні молота проявив себе найкращим чином Сергій Регеда. 74 метри 27 сантиметрів забезпечили йому срібну нагороду. До золота, яке виграв представник Туреччини, Сергію не вистачило метра і 72 сантиметрів. Смотря там сезонный лист результатов этого года, я понимал, что вполне реально бороться за медали. И как бы я не настраивал, я настраивался на хороший результат, так как форма сейчас хорошая. Ехали мы конкретно последние два месяца, готовились конкретно на эти соревнования. У тхеквондо найкращим серед українців став Денис Вороновський, який у ваговій категорії до 80 кілограмів здолав іспанського, австрійського і марокканського атлетів та пробився до півфіналу змагань. Його бій в 1-2 проти представника батьківщини тхеквондо Мінву Канга завершився перемогою південно-корейського спортсмена з рахунком 14-10. Отже, у Вороновського бронзова медаль. В принципі, доволі, звісно, перше місце розраховували, готувалися. То, что занял третье место, тоже хорошо, потому что после операции это первая международная медаль, довольно серьезная. И в принципе, первая международная. Поэтому, как старт, я думаю, пойдет. Таким чином, після шести змагальних днів на Всесвітній універсіаді в активі збірної України чотири нагороди – золото, срібло і дві бронзи. І в медальному заліку ми йдемо на 17-му місці. Але на цьому приємні новини з універсіади для нас не завершилися. Чоловіча збірна України з баскетболу зуміла пробитися до фіналу. Півфінальний поєдинок проти австралійців вийшов наднапруженим. Тривалий час команди йшли очко в очко. Наприкінці зустрічі українці, у складі яких вирізнявся результативністю Сергій Павлов, 23 очки пішли у відрив. І незважаючи на шалений опір, команди Австралії втримали перемогу 82-80. Тепер у четвер фінал проти американців. Його пряму трансляцію дивіться на телеканалі «Ікспорт» о 21-й. Во второй половине более-менее собрались в плане эмоциональном, дали немного энергии, эмоций и более жестче начали играть в защите, и нападение как-то пришло само собой. Попали важные броски, и наши снайперы, и с под кольца забили штрафные, более-менее хорошо попали. В принципе, я думаю, в этом всем залог успеха. То, что мы команда, и что мы всегда стоим вместе, независимо от результата, какой на табло сейчас в данный момент.